Вітаю в ефірі телеканалу «Сфера ТВ». Випуск новин. Вже за мить дізнаєтесь про роботу рівненського ЦНАПу з новою керівницею. Як отримати 1000 гривень від держави, чому у Рівному мітингували сотні архітекторів та багато іншого. Українці, які щепились 2 дозами вакцини від COVID-19, отримають по 1000 гривень. Таку інформацію повідомив учора Володимир Зеленський у відеозверненні. В Україні є програми з допомоги по ковіду, проте вже незабаром запрацює ще одна, яка спрямована на підтримку тих сфер, що постраждали під час карантину найбільше. Мова йде про спортивний, креативний та транспортний сектори економіки. Хто зможе отримати матеріальну допомогу та чи є обмеження щодо застосування коштів, дивіться далі. Кожен, хто отримав 2 щеплення, зможе отримати 1000 гривень швидко і зручно, тобто через додаток «Дія». За ці кошти можна буде придбати абонемент у спортзал або фітнес-клуб, відвідати кінотеатр, театр, музей, концертний зал чи виставочний центр, або купити квитки для мандрівок всередині країни на внутрішні авіа- та залізничні перевезення. Програма стартує 19 грудня. До кінця року на неї буде виділено близько 3 мільярдів гривень. Стільки ж на початку 2022 року. Ми розуміємо, що смартфони і Дія поки що, на жаль, є не у кожного. Тож ця програма діятиме не один місяць, і держава забезпечить альтернативну можливість отримати 1000 гривень всім вакцинованим громадянам України. Купувала порошок, а отримала сіль. Минулими вихідними рівнянка замовила у мережі інтернет начебто пральний порошок. Проте отримала сюрприз від шахраїв у вигляді солі. Далі пряма мова. 12 листопада до поліції надійшло повідомлення 36-річного рівнянина, що 11 листопада дружина в групі одного із месенджерів замовила пральний порошок. Втім, забравши товар, виявилося, що вміст даного порошка – сіль. На телефоні дзвінки шахраї не відповідають, а гроші за товар не повертають. У поліції за цим фактом проводиться перевірка, за результатами якої прийматиметься відповідне процесуальне рішення. Поліцейські звертаються до громадян бути обачними під час покупок у інтернеті, аби не стати жертвою шахраїв. На Рівненщину повернули українця з Кіпру, якого підозрюють у торгівлі людьми. Його поліцейські області розшукували понад рік. Чоловік, за попередньою змовою, маючи намір на отримання незаконного прибутку, завербував 2 жителів Рівненщини для подальшого переправлення за кордон. У супроводі конвою та працівників управління міграційної поліції 31-річного уродженця Житомира учора, 15 листопада, доставили із аеропорту Бориспіль для проведення слідчих дій до ГУНП в Рівненській області. Далі пряма мова. Поліцейські встановили, що чоловік за попередньою змовою групою осіб, маючи намір на отримання незаконного прибутку, завербував 2 жителів Рівненщини для подальшого переправлення через державний кордон України і сексуальної експлуатації в одну із країн Європи. Підшуковував жінок, які в силу збігу тяжких особистих, сімейних та інших обставин перебували в вразливому стані та погоджувались на виїзд за кордон для подальшого працевлаштування. Слідчі зібрали достатньо доказів та повідомили зловмиснику заочно про підозру. Утім, підозрюваний переховувався від органів досудового розслідування, його оголосили в державний, а потім у міжнародний розшук. Поліцейські з'ясували, що 31-річний чоловік покинув територію України та виїхав до Королівства Данія, де оселився зі своєю співмешканкою. Викрити зловмисника вдалося завдяки чіткій взаємодії оперативників міграційної поліції Рівненщини, слідчих та співробітників сектору міжнародного поліцейського співробітництва у місті Ларнака на Кіпрі, куди він виїхав на відпочинок. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Санкція статті передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі. Такого ще не було. Близько сотні архітекторів сьогодні у Рівному зібралися на мирну всеукраїнську акцію протесту. Рівняни пікетують, адже вважають, що законопроект під номером 5655 суперечить і нехтує не лише їх інтересами, а й інтересами міст і громад. Хто, ймовірно, стоїть за цим проектом та що буде, якщо архітекторів таки не почують, дивіться далі у сюжеті.
Сьогодні чи не у кожному обласному центрі України о 12-й годині одночасно стартувала мирна акція протесту за участі архітекторів. Такий масовий мітинг спричинили дії депутатів Верховної Ради. 1 липня вони прийняли у першому читанні законопроект номер 5655 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування сфери містобудівної діяльності. А ось думки жодного архітектора так ніхто і не запитав. Ігноруються всі права архітекторів. Більше того, вони вилучаються із закону про архітектурну діяльність як такі. Тобто архітектор сьогодні після прийняття цього закону має право тільки спроєктувати об'єкт, а далі права і повноваження передаються забудовнику. Він має право цим об'єктом робити що завгодно. І тому до реалізації цього об'єкта може стати з тим об'єктом будь-що. Тобто може забудовник може змінити функціональне призначення об'єкта, його параметри, тобто висоту, забудову. Мітингувальники вважають, що цей законопроект може загрожувати і реформі децентралізації, адже містобудівний контроль буде відбуватися в інтересах крупних забудовників, а не громад. До того ж, згідно законопроекту, штрафи за порушення містобудівного законодавства будуть поповнювати державний бюджет, а не територіальних громад. Це реформування почалось із ліквідації інспекції ДАБІ, взамін якої створена так звана містобудівна інспекція. Знову ж таки, набрали багато людей, які не являються спеціалістами ні в містобудуванні, ні в архітектурі. Тобто, якщо подивитися по списку тих людей, які сьогодні вже призначені на посади, то можна побачити, що там ні одного архітектора немає, ні одного містопланувальника, ні одного містобудівельника немає. Архітектори, які зібрались на мітинг, передали резолюції у Рівненську облраду, міську раду та облдержадміністрацію, адже місцеве самоврядування не має стояти осторонь. Ті норми, які сьогодні є в проєкті закону 5655, вони мають певні ризики, що будівництва, які будуть здійснюватися в великих містах, можуть не контрольовані бути владою, в тому числі і місцевою. Тому ми отримали сьогодні звернення, ми свого боку гарантуємо, що ми на рівні обласної державної адміністрації теж внесемо певні пропозиції і сконтактуємо з народними депутатами, тому що прийняття закону залежить від народних депутатів. Архітектурна спільнота підтримує реформу, проте важливо, аби вона відбулася із дотриманням балансу між обов'язками та правами. Вона має відбутися обов'язково, але права і обов'язки всіх учасників, а це і девелопери, хай це якісь великі девелопери, архітектори, інвестори і звичайні користувачі архітектури, права всіх повинні бути врівноважені і враховані. Ну, якщо не вдасться домовитися і нас не почують, на жаль, я думаю, що це призведе до дуже поганих наслідків для нашої архітектури, для наших міст. Законопроект натомість, щоб збалансувати та врегулювати містобудівну галузь, місцеве самоврядування і архітекторів, відкриває дорогу забудовникам до корупції. Закон він орієнтований на крупні такі олігархічні будівельні корпорації, будівельні структури і створює певну монополію будівельній галузі і в архітектурній діяльності. Оце нас дуже хвилює. Архітектори підтримують реформу, проте не у такому вигляді, адже їх повністю позбавляють права проведення нагляду за втіленням проекту як автора. Тож забудовник матиме волю змінювати проект, як йому заманеться. В разі прийняття цього закону може настати час, що архітектор буде взагалі, слово архітектор, можливо, залишиться, а от його функція буде незрозуміло. Це не співпадіння, що депутати Верховної Ради підтримали цей законопроект у першому читанні, каже Дмитро Котляров. Є думка, що цей законопроект лобіюється великими забудовниками. На це вказують деякі норми, які є. Але в основі цього це все-таки відхід від ідеї про європейської ідеї децентралізації і перехід до навпаки до централізації всіх повноважень. Архітектори впевнені, що законопроект номер 5655 зруйнує існуючу систему містобудування, натомість створить нову, яка працюватиме лише в інтересах забудовників. Дар'я Солодовник, Олексій Олексієнко, випуск новин. 7 років у Рівному працює центр надання адміністративних послуг. За цей час там змінилося 4 керівники. Менше місяця тому до обов'язків директорки Рівненського ЦНАПу перейшла діюча депутатка Рівнеради, юристка Наталія Майорова. Яких змін зазнає структура з приходом нової очільниці, над якими сервісами працюють, та як загалом функціонує центр адміністративних послуг у червоній зоні карантину, дивіться далі.
З 2014 року у Рівному працює Центр надання адміністративних послуг. За цей час там змінились 4 керівники. Близько місяця тому ЦНАП очолила Наталія Майорова. Вона відзначає, цей час був непростим, адже співпав із входженням Рівненщини до червоної зони. Ми не зменшили наших потужностей, адміністративні послуги надавалися належним чином, без жодних обмежень. Єдине, що у наших віддалених місцях в Златоплазі ми забрали тимчасово адміністративні послуги і там консультуємо по застосунку «Дія» та порталу «Дія» людей, в яких виникли з цим проблеми. Працюють у Центрі надання адміністративних послуг над тим, аби запустити новий сервісний відділ МВС, який налічуватиме 13 послуг. Це будуть послуги по заміні водійських посвідчень без складання іспитів. Тобто при зміні якихось даних, при втраті, і так само це оформлення техпаспортів, валідація автомобілів. Також планують частково надавати послуги ДРАЦУ. Зараз ми ще працюємо над тим, аби надавати послуги ДРАЦУ у нас безпосередньо вже тут. Бо зараз яким чином? У нас є ж комплексна послуга «Ямалятко», там, де одною зі складових є свідоцтво про народження дитини. Тоді батьки приходять, вони подають всі ці заяви, і ми відносимо до ДРАЦУ документи, і вже там нам друкують свідоцтво. То зараз ми якби порадилися з командою, і ми хочемо одразу в нас на місці друкувати свідоцтво. Загалом у центрі надають близько 290 послуг. Додалось роботи працівникам із появою ковід-сертифікатів, які кілька тижнів тому почали видавати у ЦНАПі. Також, за словами керівниці центру, відчувають кадровий голод, особливо у секторі паспортних послуг. Через це черги на подачу документів до півтора місяця. У нас, на мою думку, доволі такий тривалий період очікування з моменту запису в чергу і до моменту вже подачі документів, відповідно, отримання паспорта. Є ряд чинників, що на це впливає. Перше, це в нас доволі погано забезпечений саме кадровим потенціалом відділ паспортних послуг. Ось буквально вчора я подання зробила на оголошення конкурсу. І ще мають прийти 3 додаткові штатні одиниці. У ЦНАПі є віддалені робочі місця у торгівельному центрі «Злата Плаза» та «Квасилові», який з 1 січня став частиною міської громади. Наразі там послуги надаються у приміщенні селищної ради та працюють над виготовленням ПКД для реконструкції приміщення колишньої аптеки для того, аби його виокремити. Рівненські спортсмени з порушеннями зору, слуху та з ураженням опорно-рухового апарату гідно представили Україну та Рівненщину, зокрема, на чемпіонатах світу і Європи. Скільки медалей вибороли та з якими емоціями повернулися наші призери – дивіться далі. Дебютні змагання з армспорту, що відбувалися 24-31 жовтня у місті Вільнюс, для рівненського спортсмена Дмитра Савчука стали знаковими. Хлопець здобув 2 золоті медалі у ваговій категорії понад 55 кілограмів у боротьбі на ліву та праву руку серед юніорів. В результаті став чемпіоном Європи. Спочатку борються всі, а потім виходять хто в фінал. Саме тягше, що було, це, я думаю, в фіналі, бо там більше переживань було, чим страху, і не знав, було тяжко, але морально тяжко, а фізично не дуже. Псих поборов, в принципі, не було таких сильних, навіть з тим хорватом самим. Я вийшов і зробив те, що мав зробити. Гідно виступили наші спортсмени і на світових змаганнях з дзюдо серед осіб з порушеннями слуху. У складі дефлімпійської збірної була заслужена майстер спорту України Катерина Шепелюк. Вона вже вдруге стала чемпіонкою світу у командних змаганнях серед жінок. Спортсменка ділиться, складно було відразу включитися, адже дворічна перерва через карантин давалася в знаки. Був складний сам процес змагань в тому плані, що в нас не було стартів 2 роки, в нас взагалі не було міжнародних змагань і для кожного спортсмена це дуже важливо. І коли йде мова про чемпіонат світу, це йдуть дуже відповідальні змагання, тому що в нас перший раз на цих змаганнях з'явилося дуже багато країн, які раніше не приймали участь в чемпіонаті світу. В принципі, було складніше, мабуть, не так фізично, як морально. Фізично, то само собою, але, знову ж таки кажу, морально було набагато важче, але, слава Богу,
результат є. У підсумку дефлімпійська збірна України з дзюдо виборола 7 золотих, 7 бронзових медалей та посіла перше місце у загальнокомандному заліку серед 26 країн. В цей же час у Грузії відбувався чемпіонат світу з пауерліфтингу та жиму лежачи серед спортсменів з порушеннями зору. Саме на цих змаганнях представники Рівненщини проявили себе найкраще. У чемпіонаті світу з пауерліфтингу в складі національної збірної команди України взяли участь 12 наших спортсменів і 4 наших тренери. Вони вибороли загалом 34 медалі, з них 23 золотих, 8 срібних і 3 бронзових медалі та встановили 15 рекордів світу. За досягнення на світових змаганнях 26 спортсменів та їх тренери отримали грошові винагороди від обласної влади. Ми нагороджували чемпіонів та призерів чемпіонату світу та Європи. Нагадаю, що вони прив'язані до ставки прожиткового мінімуму 2379 гривень і коефіцієнт використовується. Це за перше місце 24, множимо на ставку 2379, це виходить близько 57 тисяч гривень. І друге місце 20 прожиткових мінімумів, третє місце 18. Тобто, фактично, це достойні виплати для наших паралімпійців. До слова, суму винагороди спортсменам з інвалідністю планують збільшити. Вже наступної сесії Рівненської обласної ради це питання ставитимуть на голосування. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин. Вакцинуйтесь. 97% тих, хто помирає від COVID-19, не вакциновані. Наразі це все. Більше інформації шукайте на сайті телеканалу «Сфера ТВ.ком.ua». До зустрічі!